Згідно рішення міськвиконкому Кременчуцької міської ради, 15 жовтня в місті Кременчуці розпочався опалювальний сезон для дошкільних, шкільних закладів та лікувальних закладів. Кременчуцька ТЕЦ, згідно затверджених графіків, проводить підключення своїх споживачів до теплоносія. На даний час підключені всі дитячі садочки та школи, які є споживачами Кременчуцької ТЕЦ. Навчальний заклад підключений до опалення, безпроблемно, діти задоволені, батьки задоволені, все пройшло чудово. Опалення включили без проблем зранку, в общем-то, і по стаціонару, і по поліклініці. Лікування – це ж не тільки, в общем-то, медикаменти, операції, це і комфортні умови перебування в лікарні.